В Україні хочуть карати за пропаганду гомосексуалізму, трансгендеризму та педофілії. Відповідний законопроєкт опублікували на сайті парламенту з поясненнями, чим він важливий. Серед загроз сучасності викликає глибоку стурбованість зростаюча тенденція публічної пропаганди аморальних відхилень від конституційної норми сім'ї. Пропаганда гомосексуалізму та трансгендеризму становить загрозу для здоров'я населення. Пропаганда гомосексуалізму також приводить до порушення права на свободу висловлювань та свободу віросповідання. У ньому пропонується штраф у розмірі 17 тисяч гривень за таку пропаганду. Якщо такі дії будуть вчинені повторно протягом року після першого штрафу, то наступний вже буде 51 тисячу гривень. Якщо ж пропаганда буде вчинена посадовцем, то штраф буде в 4 рази більшим – до 85 тисяч гривень. Разом з цим законопроєктом з'явився ще один – про внесення змін до Бюджетного кодексу України щодо недопущення витрачення бюджетних коштів на пропаганду педофілії, гомосексуалізму та трансгендеризму. А все через те, що місяцем раніше вийшов анонс першого фільму про ЛГБТ «Мій юний принц», на який Держкіно виділило 20 мільйонів гривень. Поль – 17-річний підліток із хворою психікою, що живе у шикарному маєтку. Веде розгульний спосіб життя і проявляє нездорову прихильність до власної матері Софії, яка живе разом із ним. Незабаром у життя Поля і Софії вторгаються молодий хлопець Антуан і його батько Марк. У Поля зав'язуються стосунки з Антуаном, а у Софії у цей час із Марком. Тоді цей фільм викликав суперечливі думки. Активісти, які захищають традиційні сімейні цінності, назвали його відвертою пропагандою. Та обурилися, що на нього ще й виділяють бюджетні кошти. Тож вони підтримали законопроєкт та наголосили на його важливості. І додали, що це не вперше з'являються ідеї про покарання пропаганди гомосексуальності. Вперше вона була озвучена ще в Києві у 2007 році під час акції «Любов проти гомосексуалізму» на Хрещатику. Тобто це вже скільки там, 14 років. Тому слід зазначити, що це давня історія, давня ініціатива. Люди хочуть, люди просять, люди ставлять підписи. Для прикладу, експерти нагадали і скандальний комікс «Принцеса плюс принцеса», який з'явився у лютому цього року. У книзі описуються стосунки між двома дівчатами, які закінчуються весіллям. Втім, книжку у суспільстві розкритикували і теж назвали відвертою пропагандою. Велику роль відіграють соціальні фактори у набутті там тої чи іншою людиною такої орієнтації. Тобто вона формується фактично під впливом соціальних чинників. А от такі от подібні комікси, які цілеспрямовано впроваджуються в коло, впроваджується в світогляд дітей, це якби один з кроків для того, щоб формувати у них відповідну повістку та штовхати їх у бік тої чи іншої сексуальної орієнтації. Тому ми вважаємо, що це неправильно. Активісти переконують, що боротися з пропагандою гомосексуалізму надзвичайно важливо – приймати відповідні закони і притягати пропагандистів до відповідальності. Людей відверто обурює і дратує, скажімо так, нахабна демонстративність ЛГБТ таких агресій. Тобто, коли це робиться нахабно, спробу все це інтегрувати, наприклад, в шкільні програми або в засоби масової інформації. І за це треба карати. Бо це призводить до реальних фізіологічних, медичних, психічних наслідків. Але в Україні подібні законопроєкти вже неодноразово виносили на розгляд Верховної Ради. Утім, їх або відкликали, або знімали з розгляду. На думку правозахисників, така ж доля чекає і на цей законопроєкт. За їх словами, він порушує права людини. Оскільки ототожнення педофілії з гомосексуальністю та трансгендерністю не має жодного сенсу з психологічного та медичного погляду. Він не може бути хвалений. Він не може бути хвалений і з правової точки зору, і з політичної точки зору. Я думаю, з практичної точки зору він ухвалений не буде. Тому що наука давно показала, що педофілія не має жодного стосунку до сексуальної орієнтації. Правозахисники кажуть, такі законопроєкти просто привертають увагу, додають депутатам дешевого піару. Вони знають, що буде одразу якась реакція від спільноти, як міжнародної, так і СМІ. І на цьому хайпують. Але справа не лише у цьому. Експерти кажуть, що такі законопроєкти приречені на провал через те, що банально немає чіткого пояснення, де межа між свободою думки та пропагандою. Так можна притягнути до відповідальності людину, яка просто зізналася у своїх поглядах. Тобто, якщо людина каже, що він гомосексуаліст, то це вже пропаганда, а це вже є за це покарання. За таких обставин сама ця ініціатива, вона
ну, фактично перекреслює наявність у нас всієї, скажімо так, культури, яка зараз існує у нашому цивілізованому світі. І в сучасному світі надзвичайно важливо, аби кожне поняття мало своє визначення. І громадяни чітко розуміли, що є що, кажуть фахівці. Проблема навіть не в тому, щоб ввести додаткові обмеження чи додаткові штрафи, додаткові покарання, а просто осучаснити, скажімо так, термінологію і підходи. Тому що світ змінюється, придумуються якісь нові, тобто замість статі ми вже говоримо про якісь гендери, замість гендерів ми будемо говорити ще про щось і так далі, і так далі, і так далі. А отже, маємо конфліктну ситуацію. З одного боку, активісти за традиційні сімейні цінності повністю схвалюють ініціативу Верховної Ради. На їх думку, лише так можна повністю позбутися пропаганди гомосексуалізму. А з іншого боку, правозахисники, які вважають, що такі ініціативи дискримінують права ЛГБТ-людей. Фахівці кажуть, що доки в державі немає чіткого поняття, що саме є пропагандою, неосучаснена термінологія доти і буде триватиме конфлікт двох сторін.